Доброго вечора. Продовжує працювати інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку, як завжди, стисло про головне. У домашньому арешті відмовлено. Заводський районний суд Миколаєва залишив під вартою Ігоря Науменка та двох його подільників. Вважаю за необхідне продовжити запобіжний захід у вигляді тримання відносно Науменка сроком ще на 60 днів. Спалаху кору в Миколаєві немає. З початку року в області діагностовано 9 випадків хвороби. В нашій Миколаївській області це поодинокі, називається воно по медичному теж спорадичні випадки, які мають місце на сьогоднішній день. Натюрморти Володимира Зебека. Незвична персональна виставка відомого миколаївського мариніста відкрилась у Чорноморському національному університеті. Отже, далі про ці та інші події докладніше. Науменко відомий в Миколаєві як Наум, Грудський та Уваров, яких підозрюють у вимаганні грошей миколаївського підприємця, залишатимуться під вартою ще на 2 місяці. Заводський районний суд Миколаєва подовжив запобіжний захід для затриманих. Справу по суті слухає суддя Дмитро Нікітін. Від початку засідання слово надали стороні захисту. Близько 2 годин адвокати намагались аргументувати суду, що звинувачення чи не безпідставні. Та зачитали клопотання щодо зміни запобіжного заходу без тримання під вартою. Керуючись статтями 42, 46, 106, 201 КПК України, прошу змінити Науменку Ігорю Борисовичу запобіжний захід з тримання під вартою на будь-який запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою, в тому числі домашній арешт. Прокурор Денис Стоянов, зачитавши клопотання сторони звинувачення, просив суд подовжити запобіжний захід для всіх 3 затриманих ще на 60 діб. Вважаю за необхідне продовжити запобіжний захід у вигляді тримання відносно Науменка сроком ще на 60 діб. Враховуючи, що стаття 189, незважаючи на частину, взагалі-то передбачає, злочин було вчинено із застосуванням погроз насильства, відсутні підстави для визначення відносно нього застави. Затримали Науменка, Грудського та Уварова 3 липня 2017 року в центрі міста. Під час отримання начебто боргу від мешканця села Крива Балка у розмірі 200 тисяч гривень. Свою провину жоден з підозрюваних не визнає. Я не имею отношения вообще ни к вымогательству, ни к принуждению, ни к чему вообще. Я не знаю, что я здесь нахожу. Я не виновен ни в чем. Вообще я не виновен, не имею отношения к вымогательству. Вислухавши всі сторони, суддя Дмитро Нікітін пішов до нарадчої кімнати. Після перерви на півгодини було зачитано рішення суду. Керуючись статтями 3416 КПК України, суд Тухова продовжує обвинувачення Науменка Ігоря Борисовича про тримання під вартою з утриманням в СІЗО міста Миколаєва на 6 днів до 12 грудня 2018 року включно. Продовжує обвинувачення Грудського Олександра Володимировича про тримання під вартою з утриманням в СІЗО міста Миколаєва на 6 днів до 12 грудня 2018 року включно. Продовжує обвинувачення Уварова Ігоря Святославовича про тримання під вартою з утриманням в СІЗО міста Миколаєва на 6 днів до 12 грудня 2018 року. Прокурора таке рішення суду задовольнило. Клопотав про продовження запобіжного заходу відносно обвинуваченого. Суд моє клопотання задовольнив. Я повністю задоволений. Сторона захисту напроти рішенням залишилась незадоволена. Такої статті в Уголовному кодексі, за яку судять Науменка Ігоря Борисовича, немає. Формулювання обвинення, воно сформулюване не на основі Уголовного кодексу України. Более того, в материалах дела, в самом обвинительном заключении, в дополнительных документах нет никаких указаний о том, что было причинено насилие или были угрозы насилию. Ухвала суду оскарженню не підлягає. В судовому засіданні оголосили перерву до 15 січня. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Ситуація щодо захворюваності на кіру у сусідній Одеській області погіршується. З початку року там зафіксовано 122 нових випадки хвороби, в 69 випадках у дітей, а в Білгород-Дністровському районі Одещини від ускладнень кору померла 5-річна дитина. Наша Ольга Бережна вирішила з'ясувати, яка ситуація на сьогодні в Миколаєві та області. З початку 2018 року в області зареєстровано 9 випадків кору. У 2 випадках хворобу діагностували у дітей. Зараз в основному переважають захворюваність, це Вітовський район, там 5 випадків. На сьогодні знаходиться 5 дорослих в інфекційній лікарні і 1 дитина в дитячій інфекційній лікарні 15 років із Вітовського району.
За словами начальника управління охорони здоров'я, в місті не спостерігається підвищення захворюваності на кір. У Миколаївській області немає спалаху кору, тому що є певна кількість захворівших людей, яка дозволяє говорити про спалах. В нашій Миколаївській області це поодинокі, називається воно по-медичному теж спорадичні випадки, які мають місце на сьогоднішній день у зв'язку з тим, що була низький такий імунний прошарок населення. Ірина Шамрай каже, хвороба небезпечна тим, що передається повітряно-крапельним шляхом. Якщо цим повітрям дихає дитина, яка ще не хворіла на кір, навіть за дуже короткий час вона інфікується. Я б хотіла, користуючись нагодою, звернутися до наших батьків, не обмежувати право дитини бути захищеною від інфекційних хвороб. Вакцини, які є, я також хочу так поінформувати наше населення, вони безпечні, вони пройшли всі необхідні моменти допуску до того, щоб бути застосованими на території України. Ольга Бережна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На продовження випуску зведення зі сходу України в зоні проведення бойових дій не обійшлося без збройних зіткнень. Серед українських військових є втрати, повідомив речник штабу АТО. На Луганському напрямку основна активність бойовиків була зосереджена у районі Світлодарської дуги. З 82 та 120-мм мінометів терористи обстріляли Луганське, а з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї – Новолуганське. Але гаряче було й у інших позиціях. На Донецькому напрямку епіцентром нестабільності стало Приазов'я. Тут окупанти активно застосовували 120 та 82-мм міномети на околицях Широкіного, Гнутового і Лебединського. Окрім того, з гранатометів різних видів були обстріляні оборонці Пісків. Загалом минулої доби зафіксовано 9 обстрілів позицій сил АТО з боку бойовиків. На жаль, серед наших військовослужбовців знову є втрати. Під час виконання бойових завдань загинув один український воїн, ще двоє зазнали поранень і двоє отримали бойові травми. У той самий час на одному з полігонів у районі відведення артилерійська бригада відпрацьовує бойові навички. Гармата до бою! Особовий склад підрозділу працює з технікою, а також навчається тактичним елементам бою. За словами артилеристів, прагнуть прийти на допомогу товаришам на передовій, щоб дати терористам відсіч. Розгортання, згортання, відхід з позиції, виїзд. І таким чином вони вдосконалюють свої вже набуті навички. І за будь-яким першим покликом вони готові виїхати на вогнові позиції для того, щоб відбити ворожий наступ. Хоч ми зараз і знаходимося в режимі тиші, перемир'я, але чесно вам скажу, що потрібно займатися, потрібно відточувати свої навики і прискорювати готовність. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Визначити пріоритетність проїзду деяких перехресть у місті. Лист з такою вимогою доправили представники управління патрульної поліції Миколаївської області до міської ради. Правоохоронці наголошують, після ремонту доріг на деяких вулицях забули встановити дорожні знаки, і це призвело до збільшення дорожньо-транспортних пригод. Патрульні запевняють, одна з причин дорожніх аварій – порушення водіями правил проїзду перехресть. Автомобілісти звикли, що головна дорога та, де дорожнє покриття краще, кажуть правоохоронці. Як приклад, наводять перехрестя на вулиці Електронній. Тут люди звикли, що вулиця Електронна є головною. Так вона і має 9 метрів шириною, да, візуально ми це бачимо. І люди вже звикли їхати, що вона головна. При цьому обабіч ми бачимо дорогу, перемикання дороги приватного сектору, яка також має асфальтобетонне покриття. І на цьому перемиканні не встановлені знаки пріоритету. От. І це все вимушує створення аварійних ситуацій. Поліцейські звернулися до міської влади з проханням встановити знаки пріоритету на перехрестях, де було поновлено дорожнє покриття. На більшості перехрестях не встановлений і не визначений пріоритет, не встановлені дорожні знаки. 2-3 головна дорога, кінець головної дороги, уступи дорогу і 2-2. Навіть якщо зазвичай ставлять знаки уступи дорогу, то по головній дорозі не ставлять дорожній знак 2-3 головна дорога, жовтий ромб. Тобто це дійсно проблема в місті Миколаєві щодо невизначення пріоритету вулиць.
Директор департаменту житлово-комунального господарства запевняє, завжди реагують на звернення патрульних. За минулий рік за кошти міського бюджету замінили 2000 дорожніх знаків. Заміна відбувається згідно приписів поліції або ж у разі якихось ремонтних робіт, передбачаючих зміну чи організацію нову дорожнього руху. Тоді ці роботи виконуються і виконуватися будуть і надалі. Цього року на організацію дорожнього руху передбачено 11 мільйонів гривень, але відповідні рішення мають прийняти депутати Миколаївської міської ради. Тут вже все залежить від того, наскільки будуть правильні доводи висказані депутатського корпусу. Моя думка, що це дійсно потрібно, тому що правильна організація, схема організації дорожнього руху в цілому по місту передбачає рух як великовантажного транспорту, як пасажирського транспорту, як особистого транспорту, як трамваїв, так і тролейбусів. Андрій Палько зазначив, місту потрібна комплексна система дорожнього руху. Вона допоможе нормалізувати рух пішоходів та транспорту. Приблизна вартість – 5 мільйонів гривень. Світлана Кльосов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Понад три десятки світлин миколаївський фотограф Сергій Мельниченко продав, аби врятувати життя шестимісячній дитині. Ромчику маломужу було 2 місяці від народження, коли лікарі діагностували йому рак сітківки ока. Сума на операцію для родини непідйомна, тож на допомогу прийшли друзі. Сергій Мельниченко відомий далеко за межами рідного міста. Його фотороботи добре знані у світі завдяки участі в міжнародних конкурсах. З родиною маломуж познайомився кілька років тому завдяки професійній діяльності. Сергій був фотографом на весіллі Олени і Дмитра. Коли дізнався про хворобу новонародженого синочка, подружжя довго не зволікав. Решил, что можно помогать как-то, ну, можно помочь единоразово, да, то есть каким-то переводом финансов и так далее, вот, а можно помогать постепенно и на протяжении какого-то долгого времени, вот, я решил, что буду продавать фотографии свои, да, определенные, вот, и с каждой фотографии будут идти деньги на, вот, на лечение Ромы. На допомогу прийшов інтернет. Інформація швидко розповсюдилася серед професійних фотографів та поціновувачів фотомистецтва мало не по всьому світу. Придбати колекційні світлини і одночасно допомогти врятувати життя Ромчику згодилося чимало людей не лише в Україні. В начале января мы уже ездили в Киев, первую партию фотографий отпечатали, подписали, поотправляли людям, кто заказывал. Вот. Украина – это Харьков, Днепропетровск, Киев, вот. А также люди с России, с Германии, с Франции. 4 місяці свого життя піврічний Ромчик провів у офтальмологічних клініках Одеси та Миколаєва. Однак в Україні немає обладнання, що дозволить врятувати життя і сітківку ока малого. У нас було 3 курси введення препарату Алкеран в глаз. Це хімія спеціальна, яка локально воздействує на опухоль дитини і має її зменшити. І після цього также было проведено уже 4 курсы химиотерапии общей у нас в Николаевской областной детской больнице. На маленького пацієнта вже 24 січня чекають в швейцарській клініці у місті Лозанна. Вартість лікування – 60 тисяч доларів. Поки що вдалося назбирати трохи більше третини. На первоначальный вот этот взнос мы уже денежку собрали, и уже как бы, ну, вот это остаток определенно есть для того, чтобы нам, ну, лечение именно уже в университетской клинике в том же городе. Сергій Мельниченко вже 2 рази передавав родині Ромчика кошти на лікування дитини. Він і надалі продаватиме світлини, які можуть допомогти врятувати життя малому. Відгукнулось багато інших людей з різних куточків України. Але для лікування за кордоном поки не вистачає 35 тисяч доларів. Наталія Якобсон, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Вивчення англійської цікаве та нескладне. Такої думки учасники курсів з іноземної мови ЕСЕС. У Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася урочиста церемонія відкриття 2-го набору програми з вивчення англійської мови. Програма ЕСЕС розрахована на підлітків пільгових категорій. Вона надає можливість обдарованій молоді безкоштовно поглибити свої знання англійської мови. Серед учасників 2-го набору – 16-річна Дар'я. Дівчина змалку захоплюється вивченням іноземних мов. Каже, у захваті від формату занять.
Мне очень нравится, так как занятия проходят не только в библиотеке, мы выезжаем на разные локации, можем сказать так. Вот мы ездили в институт, университет Сухомлинского, там были очень много интересных заданий. Я заметила, что я понемногу начинаю раскрываться, не так бояться выступать на публике, выражать свои мысли, тем не менее, на английском языке. На захід завітав аташе з питань вивчення англійської мови посольства США Джон Сілвер. Наголошує, миколаївська мовить має високий мовний потенціал. Ці знання допоможуть їм реалізувати себе у дорослому житті. Це дає можливість українцям більше подорожувати, використовувати англійську мову для різних цілей. Окрім подорожей, вони можуть використовувати її для кар'єрного розвитку і для реалізації свого майбутнього. Програма розрахована на 20 учасників віком від 13 до 16. Вивчення англійської триває 2 роки. Організатори розповідають, це зовсім не схоже на шкільні уроки. Навчання відбувається в дуже вільному форматі, у вигляді вправ. Діти розбиваються на групи, на пари. Вони є інтерактивні, це не є якби таке сидіння за столом, піднімання руки і відповіді на питання вчителя. Програма спрямована на розвиток мовленнєвих навичок. Там, де більшу частину часу, скажімо так, 80% часу під час занять говорять діти. В рамках проєкту передбачено 370 годин позашкільних інтенсивних занять на базі Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького. Наприкінці курсу учасники отримують вітальні листи від посольства США, що засвідчують їх участь у програмі. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. 36 картин живопису Володимира Зебека презентували в одному з миколаївських вишів. Тріумфальна симфонія квітів – таку назву отримала вже 4-та персональна виставка автора. Володимир Зебек народився в травні 1931 року в Миколаєві. Помер у лютому 2015 року. Все життя мешкав на Кінбурзькій косі. За своє життя намалював багато картин в різних жанрах. Був всесвітньо відомим мариністом. Та на цій 4-й персональній виставці показали натюрморти автора. Роботи надали 4 колекціонера, які залишились інкогніто. Всього в експозиції 36 картин. От більшість робіт Зебека, що тут представлені, вони нагадують стиль голландського натюрморту і за постановою, і за кольором, і за якимсь особливим таким кольором, що є в роботах, вони наче світяться знутрі. Фарби усіх однакові, а от роботи дуже різні. На відкриття завітали друзі, родичі та поціновувачі творчості автора. Серед них і Тетяна Рябенко. Жінка пригадує, 10 років тому Володимир Зебек надихнув її стати художницею та став для неї наставником. Когда смотришь на полотна, это абсолютная честность, абсолютная искренность, абсолютно обнаженная душа. И мне кажется, одно из самых главных качеств гениального художника – это то, что он вызывает желание творить тоже. Я как раз как аматор начала с абстракции, так как этот, и вот в абстракции уже раскрывала, сейчас уже пишу и пленерные работы, на нескольких пленерах была, и пейзаж, и натюрморт, и портрет. Деякі відвідувачі виставки так і не змогли виділити якусь одну картину Володимира Зебека. Комусь прийшлись до вподоби конкретні роботи серед експозиції. Проте всі одностайно наголошують – натюрморти автора геніальні та прості водночас. Тут серед тих картин навіть важко обрати, тому що вони, це, на мій погляд, це єдиний ансамбль. Тут не можна сказати, оця картина краще цієї картини. Ну, я не можу навіть сказати. Ну кожна з цих картин, вона якась особлива, але в той же час вони всі підпорядковані єдиній ідеї. І оце важко обрати. Мне понравилась картина «Воспоминания в прекрасных цветах», потому что она очень яркая, в нежных цветах, таких, какие мне нравятся, действительно. И вообще я сама рисовала когда-то, но не так уж успешно, да, как этот художник, но рисовала. И рисовала я портреты, а не пейзажи или натюрморты, но мне нравится, да. Виставка триватиме до 15 лютого. Її можна побачити в будні дні з 9 до 17 в галереї мистецтв Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І маленькі колядники з дитячого садочка «Вишенька» напередодні Старого Нового року привітали миколаївських вогнеборців зі святами.
Малюки у національних костюмах влаштували святкову програму. Розпочав дійство «Звіздар», який приніс восьмикутну різдвяну зірку – символ сонця. А маленька кізочка – символ добробуту та родючості – продемонструвала запальний танок. На завершення діти принесли мішок, в який рятувальник поклали солодкі подарунки. Ми щедрували у вашій домівці, дайте нам за це постійці. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це всі новини, якими ми хотіли сьогодні з вами поділитись. Наша інформаційна служба не перериває своєї роботи. Ми продовжуємо відстежувати усі події, які відбуваються в місті та в області. А про найцікавіше намагаємося першим розповісти. Лишайтеся з нами надалі. Приємного вам настрою у вихідні.